вечора, шановні наші телеглядачі. У прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Передача «Гаряча лінія» в студії Наталі Якобсон. І я поспішаю привітати нашого гостя. Це Олександр Кушнір, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, вітаю вас в нашому ефірі. Звичайно, почнемо з питань, які вже хочеться вам поставити. І основна тема, про яку сьогодні будемо говорити, це бюджет, який на минулому тижні ухвалила обласна рада. Хотілося, щоб ви підкреслили якісь особливості цього бюджету, там збільшення дохідної частини або якісь інші особливості, які вплинуть на життя області в 2017 році. Так, дійсно, було схвалений бюджет Миколаївської області. Обласний бюджет, за що ми вдячні депутатам, які спільно з нами відпрацювали і оперативно прийняли. Серед основних показників, які хочеться зазначити, що обласний бюджет на становить 4,8 мільярда. З них доходи, які безпосередньо зберуться на території області, це 700 мільйонів. Приріст ми так розраховуємо приблизно 40%. Серед основних напрямків хочеться зазначити, що нами забезпечено буде зростання по всім напрямкам. Зокрема, охорона здоров'я галузь збирає, запрогнозовано зростання 35% близько, освіта 40%, соціальний захист 45% по загальному фонду. Крім того, ми не забули і про культуру і мистецтво. Зростання передбачається загалом на 55%. Спорт у нас зростає на 62-63% приблизно. Щодо спорту, це найбільш актуально. У нас сьогодні був проведений захід, нагороджували кращих спортсменів Миколаївщини. І, зокрема, губернатором була вручена квартира видатній спортсменці, не тільки Миколаївщині, яка відома і по всьому світу, це Олені Федоровій. Крім того, були нагороджені стипендіями. Так, в цьому ракурсі хочу сказати, що на наступний рік ми передбачили, заклали кошти в обласному бюджеті на зростання стипендій спортсменам, які досягнуть високих результатів, на рівні 45%. Зрозуміло, що велика робота нами проводиться в різних напрямках, зокрема, трішки відволічимося від бюджету, фехтувальний зал, який вже роками був, я не знаю, там всі про нього говорили, але ніхто нічого не зазначав, тільки завдяки втручанню губернатора, який взяв це під особистий контроль, у нас вже, ви всі бачили, було проведено перше тренування, фактично, яке відбулося. Це що стосується основних напрямків, які ми повинні були забезпечити для функціонування. Крім того, у нас передбачена низка нововведень, на яких би я хотів зупинитися. Перш за все, одним з соціальних пріоритетів роботи облдержадміністрації губернатором визначено – це підтримка учасників антитерористичної операції. Нами на наступний рік передбачено 10 мільйонів гривень на придбання і забезпечення житлом учасників антитерористичної операції. Крім того, в цьому напрямку ми вже в поточному році віднайшли можливість, внесли зміни в бюджет, які підтримали депутати обласного бюджету, за що їм також ми вдячні. І ми всіх людей, які стояли на черзі, інваліди третьої групи, учасники антитерористичної операції, ми в повному обсязі забезпечили всю чергу, придбали квартири, які їм будуть вручені. В подальшому ми збираємося тільки нарощувати темп. Крім того, на наступний рік у нас передбачені кошти на те, щоб учасники антитерористичних операцій могли відпочивати зі своїми сім'ями. Раніше було передбачено тільки, що безпосередньо самі учасники зможуть відпочивати. І зрозуміло, що деякі відмовлялися в зв'язку з тим, що хотіли з сім'ями провести час. Тому ми передбачили цю можливість. 2,7 мільйона у нас передбачено. Крім того, передбачена виплата одноразової допомоги, щоб якось підтримати сім'ям загиблих учасників антитерористичної операції по 10 тисяч гривень. Водночас, буде виплачено це. Угу. Водночас ми не забули і про різні напрямки, що стосується розвитку. Зокрема, не знаю чому, але на Миколаївщині існувала програма підтримки малого підприємництва. Щоб ви розуміли, обсяг був передбачений 190 тисяч, закладений в проєкті бюджету на минулий рік. Тобто програма існувала, а якийсь, щоб побачити ефект, неможливо бути. Ми віднайшли, не дивлячись на обмеженість ресурсів, яку є можливість, і ми на наступний рік передбачили в бюджеті 2,6 мільйона гривень. Тобто ми майже в 13,5 разів збільшили ці кошти. На що вони підуть? Перш за все, 2 мільйона гривень ми передбачили на програму
компенсації відсотків по кредитам для малого і середнього бізнесу, який створює робочі місця. Що воно передбачає? Якщо ви легальний платник податків, відноситься до категорії малого і середнього бізнесу, функціонуєте на території Миколаївської області і бажаєте розширити свою діяльність. В процесі цієї розширення ви створюєте нове легальне робоче місце, якого буде сплачувати податки. То тоді ви можете взяти участь в програмі, звернутися до будь-якого банку. Після того, як вам буде наданий кредит, ви всі необхідні документи надасте на облдержадміністрацію, і ми будемо компенсувати відсоткову ставку більше половини, яка є. Ми з цим робимо декілька моментів. По-перше, ми допоможемо реально, дамо поштовх малому середньому бізнесу, щоб вони побачили, що ми чуємо їх, ми бачимо їх, а не тільки на словах, а й безпосередньо грошима. Вони зможуть компенсувати, розрахувати. Тобто, коли буде затверджена конкретна сума, яку вони можуть знати, що вони отримують цю компенсацію. Mm-hmm. І друге, ми дали посил місцевим бюджетам, які є по території області, що є програма, як вона функціонує, і, в принципі, протягом року кошти, які будуть компенсуватися ставки, вони повернуться назад в бюджет у вигляді податків. Це буде податок на доходи фізичних осіб, це буде єдиний соціальний внесок. Це не потрібно буде витрачати кошти на виплату допомоги по безробіттю, коли стають на біржу праці. І людина буде відчувати себе по-іншому, коли вона працює. Крім того, для підтримки, ми коли вивчили ситуацію по регіону, наша команда за дорученням губернатора побачила, що є багато проєктів на території всієї області, яким, в принципі, до завершення не вистачає незначної суми коштів. Тобто, в якомусь населеному пункті є необхідність добудувати фельдшерсько-акушерський пункт. Чи це можливо утеплити дитячий садочок. Ну, їм не вистачає до кінця коштів. Для цього ми передбачили в обласному бюджеті програму підтримку соціально-економічних заходів, які вважає громада, в розмірі 15 мільйонів гривень. Механізм буде наступний. Громада звертається до обласного бюджету, до облдержадміністрації, до депутатів обласної ради, які вона розказує, що у них є такий-то проєкт передбачений. Вони витрачають свої кошти, але їм не вистачає на умовах співфінансування. І ми зі своєї сторони будемо допомагати по всій області завершувати об'єкти, які безпосередньо потрібні людям на місцях. На це у нас буде спрямована, ну, якби основна діяльність. Це щодо таких нововведень, які в нас, що стосуються бюджету. Крім того, що стосується, можна сказати, просвітянських галузей, ми розуміємо, держава надає допомогу молодим вчителям, які тільки йдуть працювати в сільську місцевість. Однак, ми розуміємо, що цієї допомоги, можливо, хочеться більше, тому ми передбачили, заклали кошти для усіх молодих вчителів, які будуть працевлаштовувати в сільську місцевість, ми будемо виплачувати одноразову допомогу в розмірі 4800 гривень. Це їм будуть як перші, додатково до того, що вже передбачено, як можна сказати, підйомні, що безпосередньо їх буде зацікавлювати до роботи в сільській місцевості. Але це переважно витратна частина щодо дохідної частини? Ну, дохідна частина у нас зростає також близько 40%. Щодо структури, хотілося б зазначити, що дохідна частина обласного бюджету в основному складається з поступлення майна. Це податок на доходи фізичних осіб, частина, і податок на прибуток. Угу. І раз ми дійшли до такої теми щодо дохідної частини, хотілося б зазначити, дуже багато було у нас різних думок щодо того, що ми передбачили кошти в розмірі близько 4 мільйонів гривень, які будуть йти на висвітлення діяльності і доведення до людей їхніх можливостей. Тому що у нас дуже часто складується така ситуація, от, наприклад, ми з вами розмовляємо зараз про проєкти, які у нас є передбачені, так? Про кредити, які вони можуть брати. Але ця інформація не доходить до безпосередньо до людей. В цих рамках вони навіть не до кінця людям роз'яснювали, що таке децентралізація, які є переваги цієї децентралізації. І це стосується, я повинен вам зазначити, не тільки людей. Тому що після прийняття бюджету я почитав декілька статей, які якби описували діяльність там, бюджету, обласного прийнятого. І, ви знаєте, на жаль, я стикнувся з тим, що навіть деякі журналісти не до кінця розуміють суть, що таке децентралізація, чому вона закладена, які є можливості. Тому нами передбачені кошти на висвітлення на цієї діяльності, щоб вони доносили до людей інформацію про то, не в якому зацікавленому руслі, як зачасту буває. Тобто, що у когось є свій канал, він висвітлює свою сторону. У когось є якісь
свій інтернет-ресурс, а це буде для того, щоб просто людям доносити інформацію про їхні можливості, про те, чим вони можуть скористатися, що для них робиться, що вони мають цю можливість і вони могли нею скористатися. Так, а що саме може покращити життя звичайних миколаївців, які не мають стосунку там до держслужби, до освіти? Ну, я маю на увазі безпосередньо, вони не працюють у цій галузі. Як саме покращити життя громади звичайних людей? Ну, дивіться, у нас громади є наступним чином. Можемо перейти до децентралізації. Так, я думаю, так, що цей момент їх в основному, що може їм допомогти. Ну, перш за все, що таке децентралізація? Хотілося б зазначити, що у нас минулого року розпочався перший етап децентралізації, яка бюджетна децентралізація. Тобто держава пішла на крок, передала як дохідні, так і видаткові повноваження безпосередньо на місця. Тобто передала громадам на самий нижчий рівень, щоб вони визначали напрямки їх використання цих коштів. Передалися значні ресурсні дохідні джерела. І це перший етап. Другий етап – це дала можливість добровільного об'єднання територіальних громад. Що це передбачає? Коли є декілька населених пунктів, і вони виявляють бажання об'єднатися, щоб стати сильніше, вони можуть утворити об'єднану територіальну громаду. Які це дає їм переваги? Ну, перш за все, після того, як вони об'єднаються, вони переходять на прямі відносини з державним бюджетом. Тобто у них нема в цій ланці ні районного бюджету, ні обласного бюджету. Вони виходять напряму з державним бюджетом. І вони безпосередньо отримують доходи в себе. Їх ніхто не вилучає, в них ніхто не забирає. Вони самі в себе на місцях визначають, на що їх витрачати. На жаль, в минулому році Миколаївщина не дуже активно включилася в процес децентралізації. І фактично в поточному році у нас функціонує тільки одна об'єднана громада – це Куцурубська. І вона вже змогла відчути всі переваги, які є. Протягом року була проведена, звичайно, значна робота, і в нас сформувалося додатково ще 19 громад. Були у нас питання щодо того, що був передбачений перспективний план. Громади об'єдналися трішки інше, ніж по перспективному плану, але, зваживши всі за і проти, ми в обладміністрації прийшли до рішення, що потрібно врахувати, звичайно ж, перш за все, бажання людей, як вони бажають об'єднатися, як вони це бачать, і їм допомогти в цьому. І ми внесли зміни до так званого перспективного плану, що дозволить їм уже з 1 січня, всім, яких пройшли вибори 11-18 грудня, перейти на прямі міжбюджетні відносини. Ну, звичайно, що стосується прямих міжбюджетних відносин і утворених нових громад, хотілося б зазначити наступне. Зрозуміло, це нелегкий процес, і безпосередньо головам новообраних громад, як і депутатам місцевим, зараз в них дуже непростий період. І губернаторам приділяється цьому моменту дуже значна увага. У нас вже після виборів було проведено 2 наради, зараз планується 3. Ми максимально стараємося роз'яснити, які є моменти в цих громад, чим вони можуть скористатися, як їм правильно перші кроки, допоки вони наберуть своєї сили і зможуть функціонувати самостійно. Нещодавно у Миколаєві відбулось виїзне засідання бюджетного комітету Верховної Ради. Хотілося, щоб ви про певні результати цієї наради розповіли. Да. Дійсно, на запрошення Олексія Юрійовича Савченко відбулося у нас виїзне засідання бюджетного комітету. Депутати в рамках вони вивчення етапу децентралізації прибули на Миколаївщину. Їм було показано стан, який у нас є, яка у нас є реальна ситуація, без прикрас, без нічого. І Олексій Юрійович звернувся з проханням до депутатів, щоб, враховуючи стан доріг, на яких є можна не зупинятися, всі знають, який є стан доріг, ми це все розуміємо, щоб нас включили в так званий митний експеримент. Що передбачає цей митний експеримент? Митниці доводиться план збору платежів, скільки вони повинні зібрати. Перевиконання, тобто якщо митниця збирає більше, половина коштів від того, що перевищення, буде залишатися в бюджеті і використовуватися на будівництво доріг у Миколаївщині. Ми звернулися з проханням, бюджетний комітет прислухався, на своєму засіданні підтримав, був винесений в зал і проголосовано. І Миколаївщина з наступного року буде брати участь у безпосередньо в цьому так званому митному експерименті. І
Вже від нас, безпосередньо від того, як ми будемо працювати, буде залежати обсяг коштів, які ми можемо зробити. Ну, це, звичайно, ми дуже вдячні депутатам, що вони прислухалися до звернень громади Миколаївщини щодо необхідності такого експерименту. А це лише Миколаївська область чи кілька регіонів? Там, коли піднялося питання, раніше там діяло 5 регіонів. Зараз мав експеримент закінчуватися, але коли піднялося питання і почали обговорювати про те, що необхідно включити, щоб в рамках цієї бесіди настільки стали вже і депутати нас підтримують, Олексій Юрійович безпосередньо своїм цим, що звертався, що цей експеримент розповсюдили на території України і тим самим дали шанс кожній регіону скористатися цим експериментом, оскільки там в 2018 році у нас вступає дорожній фонд і буде інший механізм фінансування. Але з 2017 ми вже зможемо функціонувати експерименті. А про результати цього експерименту в інших регіонах щось відомо? І, ну, тобто цей позитивний досвід можна застосовувати далі по Україні? Звичайно, звичайно. Якщо ми візьмемо, там ви, наприклад, можете проїхати по дорогам Львівщини, де він застосовувався, чи Буковини, чи міста Києва, який останній рік, ви побачите результати. Звичайно, не досить в силу різних обставин спрацювало в Одеській області, оскільки в них не було перевиконання по митних платежах, і вони не змогли побачити в повному обсязі, які є переваги, але ті регіони, які виконували прогнозні показники, які були розраховані, кожна людина, яка прийде, подивиться стан доріг, наскільки воно прекрасно функціонує. Чи сповна, на вашу думку, місцеві громади використовують усі фінансові переваги децентралізації, знов-таки повертаючись до цієї теми, і чи згодні ви з тим, що від цього виграли великі міста, а не маленькі? Не зовсім згідний. Я скажу вам таку аргументацію, що суть децентралізації, повертаючись, щоб рознести людям. Раніше було як? Приймалося рішення на державному рівні, практично до кожної громади чи на рівні області, що повинно фінансуватися. Що повинно де будуватися, як повинно використовуватися. Зараз ми відійшли від цього. Обласний бюджет не виконує функції визначення на місцях, що повинно будуватися. Вони самі визначають в себе на місцях, на що витрачати кошти, який це обсяг коштів. Тому що обласний бюджет, ну, суть децентралізації, перш за все, заключається в тому, щоб максимально наблизити надання послуг до людей. І відповідно, якщо певна послуга краще буде надаватися на рівні громади, то відповідно і дохідні джерела передбачаються на громаді, щоб у нас не було, як раніше, руху коштів. Тобто громада сама збирає податки, сама їх витрачає. Ми не повинні давати трансферти. На рахунок міста, ну дивіться, якщо місто велике, якщо ми візьмемо там Миколаїв, так у них населення майже як половина області, чуть менше, то відповідно суми, які є в них, зрозуміло, що вони будуть більше, бо у нас там основні надходження податок на доходи фізичних осіб і тому подібне. В громадах, які менше, не такий рівень надходження, але і населення менше на одного жителя. Держава в даному напрямку вживає максимальні заходи, щоб вирівняти мінімальний рівень якісного надання послуг. Тобто, що це передбачає? Є передбачені різні механізми. Перш за все, це надходження, яке передається податку на доходи фізичних осіб. По-друге, в нас є, згідно бюджетного кодексу, діє так званий механізм горизонтального вирівнювання. Що він передбачає, якщо так в простому? Визначається рівень надходження в певній громаді на одного жителя. І якщо він дуже низький порівняно з тим, який йде по Україні, то цьому бюджету надаються кошти, щоб тимчасово, допоки він підніметься на певний рівень свого розвитку, його підтримати. Тобто, як дають частину коштів. А за рахунок чого він може підніматися? Ну, дивіться, це вже безпосередня діяльність на місцях, місцевої влади. В чому заключається децентралізація? Це не тільки переваги, це і відповідальність. Якщо людина обирається, він стає мером, він стає головою об'єднаної громади, він бере певну відповідальність перед громадою. Держава дає ресурси. Дає ресурси у вигляді надходження податків, дає ресурси у вигляді різних, от, наприклад, в нас в поточному році в державному бюджеті була передбачена субвенція на розвиток інфраструктури ОТГ. 1 мільйон гривень. З них 5 мільйонів отримала Куцурубська громада. Вона їх вже витратила. На наступний рік в державному бюджеті передбачено 1,5 мільйона. Тобто ці кошти будуть йти до них, вони об'єднуються. Держава максимально робить, які, я кажу, наблизити якість надання послуг. Та громада, яка функціонує краще, яка місцева влада вживає максимальні заходи, там і буде більший рівень надання послуг.
Та громада, яка працює гірше, там, де місцева влада не чує, є простий механізм – вибори. Люди йдуть, волевиявляються, кажуть, ми вам будемо вдячні, ви пропрацювали, але ми вважаємо, що має бути краще. Тільки такими механізмами. От Миколаївщина свого часу стала одним з перших регіонів України, який уряд затвердив перспективний план утворення саме територіальних громад в рамках децентралізації. За основу взято модель «Один район, одна громада». Як ми виглядаємо в цьому плані порівняно з іншими регіонами України? Да. Ну, не кажучи вже про те, що в нас поки що одна громада діє. Ну, діяла одна, так. І були гарні наміри, там, одна громада, один район – це дійсно правильно, але перш за все ми пішли по принципу, що це є добровільність. Да? Тобто у нас громади об'єдналися, ще дві дооб'єдналися по перспективному плану, а 17 об'єдналися в іншому руслі. В рамках цього ми пішли їм на зустріч, несли зміни і хочу зазначити, що по кількістю громад, які створилися в поточному році, ми увійшли в п'ятірку. От 19 громад у нас створилося, і ми, скажімо так, вступили в крок цей, в п'ятірку, де найбільше створено нових громад. Тепер у нас є задача – це допомогти цим громадам, що губернатором визначеною командою як пріоритетним, щоб вони могли нормально функціонувати, і тим самим проводити в подальшому роботу серед інших громад, щоб їм показувати. Саме краще, як можна сказати так, слово агітація, це хороший приклад. Якщо населені пункти рядом будуть бачити, що у них відбувається розбудова, у них освітлюються вулиці, у них утеплені садочки, вони відкривають фельдшерсько-акушерські пункти, вони відремонтували дорогу, вони самі визначають, на що це, так і тоді їм не потрібно буде нічого, вони самі будуть йти звертатися, є механізми, або дооб'єднуватися, або по-новому об'єднуватися. Тому я кажу ще раз, тільки хорошим прикладом ми зможемо показати людям, наскільки це є переваги. І крім того, звичайно, ми будемо проводити навчання, ми будемо проводити їздити безпосередньо по населеним пунктам, викликати їх, щоб на певні семінари, залучати різних фахівців, щоб людям роз'яснити, що воно таке і які є переваги. Бо часто люди не до кінця, коли отримують повну інформацію, у них і бачення інше. Звичайний приклад. Дивіться, ми увійшли у п'ятірку за кількістю створених громад, але ж явка на виборах була 38 з копійками відсотків. Ось це головний показник, мабуть. Ну, так, є. Тому що, от я ж кажу, що раніше було, на папері потрібно було проводити роботу, ніхто її не проводив. Зараз нам це приділено висока увага. Ми будемо максимально розказувати людям, показувати людям, не ділячись на що, не тільки людям, тим, хто описує бюджетні процеси децентралізації, якщо у них є якісь сумніви щодо бюджету, звертайтеся, журналісти чи хто є, ви звертайтеся, ми розкажемо вам, де є, де у вас є сумніви, щоб потім не виглядало, що пишете одного, а по факту, ну, на жаль, не зовсім завжди є таке коректне. Так що всіх закликаю, у кого якісь питання, звертайтеся, ми працюємо цілодобово 7/24. Так само, як і наша інформаційна служба. Ну і хотілося б не закінчувати ефір на якихось там негативних моментах або серйозних. Наближається Новий рік. Вже у суботу, у півночі ми будемо святкувати. І з новими надіями, як завжди, вступати в 2017. Хотілося, щоб ви нашим телеглядачам побажали чогось у 2017 році. Від себе, від адміністрації, від губернатора. Ну, перш за все, я хочу вам побажати, щоб ви війшли в Новий рік в гарному настрої, з вірою, з твердим переконанням, що все у нас буде тільки краще і краще. Ми максимально все, що від нас потребується і не потребується, що можемо і не можемо, ми зробимо. Бо, вірте, все буде добре. Отже, вам також хочу побажати успіхів в роботі на новій посаді і сподіваюся на те, що ці успіхи будуть приносити задоволення і вам особисто. Дякую за те, що сьогодні ввечері знайшли час, прийшли до нас і відповіли на питання, які турбують всю область Миколаївську. А вам, наші шановні телеглядачі, хотіла б побажати залишатися в нашій компанії і вірити в краще в новому році. До побачення, до зустрічі.